24 серпня українці відзначають День Незалежності, але цей рік по-справжньому особливий для нашої держави, адже він ювілейний. Кажуть, велике бачиться на відстані, але нині на відстані 30 років ми бачимо не лише велич події, яка повністю змінила наше життя. Ми бачимо, яким коротким був проміжок часу, аби встигнути стати незалежним. Про здобутки та втрати нашої держави за 30 років незалежності сьогодні будемо говорити з українським політиком, народним депутатом Верховної Ради України попередніх скликань Іваном Зайцем. Іване Олександровичу, вітаю вас в студії «Погляду». І вас вітаю. Іване Олександровичу, якби в Україні, так само як в Сполучених Штатах, було визначення батьки-засновники держави, то ім'я Івана Зайця однозначно увійшло до кола цих історичних осіб, оскільки ви в 90-х роках боролися за незалежність нашої держави і, по суті, формували перші інституції суверенної держави. Якби зараз була можливість відмотати історичну плівку назад, що б ви змінили у своїх діях та рішеннях ваших політичних сил? По-перше, відносно батьків-засновників української держави. Так, нас, от, депутатів, які голосували за акт проголошення незалежності України, називають батьками-засновниками уже по традиції, я думаю, американської, не тільки американської, української держави. Але я ще ввожу таке поняття, як творці української держави. І я зараховую до числа творців української держави і тих людей, які голосували 1 грудня 91-го року на референдумі у підтвердження акту проголошення незалежності України. Це більше 28 мільйонів людей. Тому наша держава постала із такого дуже потужного кореня легітимності, із самого прагнення українського народу мати свою державу. І відповідальність за долю української держави мають нести не тільки політики, а й мають нести громадяни. І не тільки через те, що вони громадяни, що вони пов'язані з цією державою через інститут громадянства, через систему прав і обов'язків, а як і творці української держави. Ще ж багато тих людей сьогодні живе, і слава Богу, хай їм Бог дарує довгу і щасливу дорогу життя. А що змінилось? Ну, важко говорити сьогодні заднім числом, що б я б там змінив, що б я б там діяв би і так далі. Тоді була певна ситуація, були певні тенденції, були певні тренди, і ми в цих трендах якраз і працювали. Ми десь прискорювали процеси, ми десь їх уповіднювали, ці всі процеси. Можливо, якщо говорити вже конкретно про мене, то, можливо, треба було б трошки більше такої зарядженості на опанування посад. Тому що посади у владі, вони дають певні можливості. І чим більше в тебе посада, тим тебе більше можливостей зробити для людей. Важелі впливу, ви це маєте на увазі. Так, тому що політика – це така сама професія, як і журналіста чи вчителя, якщо займатися серйозно цією справою. І тому, я думаю, можливо, от у цьому напрямку я менше всього думав. А може це й добре, тому що ми займалися тоді такою великою справою – це творення української державності. Можливо, раз на тисячу років випадає нагода народу створити свою державу. І ми цю нагоду не змарнували. Не впустили. Ми скористалися вікном тих історичних можливостей, яке відчинилося на дуже короткий час, і створили свою державу. Так от, це велика справа. А велика справа завжди вимагає від тебе великої віри у те, що ти зробиш. Бо нас часто звинувачують у тому, нам не дорікайте, навіть звинувачують у тому, о, ви були романтики. Ви там думали тільки про державу, не думали про те, як би там грошей набрати, там ще щось зробити і так далі. Без віри у велику справу, великої справи ніколи не буде. Тому я й кажу, що найкращим, ну, або найвищою формою прагматизму це є романтизм, це є романтика. Іване Олександровичу, після розпаду Радянського Союзу по Україні мільйонними тиражами ширилися листівки про те, що в нас вистачить ресурсів, щоб забезпечити себе і продукцією, і корисними копалинами. І, власне кажучи, якщо ми порівняємо себе з країнами Балтії, так, які от після розпаду Радянського Союзу, по суті, з нами були на однаковому рівні, то сьогодні вони в Євросоюзі, а ми ні. Що стало на заваді? На заваді стало наш спадок. Не забуваємо, що народи країн Балтії, вони ще до 40-го року минулого століття мали свої держави. У них було
розуміння важливості такого національного інституту, якою є держава. Вони ще б мали людей тих, які були тоді правили тими державами. А в нас що? В нас за 20-те століття Російська комуністична імперія випалила весь наш провідний клас українців, людей заповзятливих, людей думаючих, людей стратегічно мислячих. Це все було винищено. Воно почалося ще із перших воєн російсько-українських 1918 року. Це винищення відбувалося під час повстань селянських у 20-х роках 20-го століття. Потім такий пік цього винищення – це був Голодомор 32-33 року. Були репресії 37-го року. Була війна, Друга світова війна на території України. Була післявоєнний період, знову репресії проти вояків УПА, їхніх сімей і не тільки. І тому 20-те століття для українців було позначено суцільним таким цілеспрямованим винищенням з боку Москви провідної української верстви. А народу без інтелігенції, без провідної верстви не буває. Він перетворюється у населення. І не так легко потім уже зібратися і сформувати свої національні інтереси, знайти форми, засоби, якими можна досягнути ці всі інтереси. Тому спадок відіграв надзвичайно важливу роль. І коли вже була проголошена незалежність України і створення самостійної української держави, то при владі все ж таки залишилися ті комуністи, які були і при радянській владі. Вони не були готові до самостійного життя. Вони ще років 7 чи 10 стогнали, що возродимо производственні зв'язки з Росією. Хоча повинні були б розуміти, що їхні вже не відродиш. Бо ті зв'язки, які були всередині Радянського Союзу, то були політичні зв'язки. Я говорю про економіку. Треба їх змінювати на іншій основі. Треба було б із українського цього кавалку економічного робити цілісну повноструктурну систему. Треба було б закривати у ланцюгах виробничих оці прориви, розриви, щоб випускати готову продукцію. Тому спадок у нас був дуже жахливий і по лінії економіки, і по лінії влади. От ресурси в нас були природні, вони зараз у нас є природні, але ми вистояли. У таких умовах ми вистояли. Не забуваємо ще, що Росія проти нас воювала з першого дня проголошення незалежності України. Ми 24 числа проголосували акт проголошення незалежності України. От, а вже 26 числа прес-секретар президента Російської Федерації Вощанов Єльцина, прес-секретар Єльцина Вощанов, заявив про те, що до республік, які стали на самостійницький шлях, Росія може мати претензії, територіальні претензії. Тоді, слава Богу, реакція наших політиків була дуже жорстка на таку заяву, бо це територіальні претензії, це основа існування будь-якої держави, територія. Тоді дуже гарно виступив і голова Верховної Ради Кравчук, і була заява президії Верховної Ради, і Верховна Рада сама спрацювала, громадські організації, зокрема Народний Рух України. А яка була реакція наших політиків? Ну, ми категорично відкидали таку тезу. Ми її цінили як загрозу, як залякування. От, ми нагадали їм про те, що у листопаді 90-го року укладено було угоду між Україною і Росією, де були визнані кордони на той час. То була така дуже заява обширна, така різностороння. Тобто ми показали, що ми є суб'єктами, а не об'єктами. І нам і не треба як м'ячиком перекидатися вліво чи вправо. Так от, уже на нашу реакцію 28 числа чи 27 ввечері, я точно не пам'ятаю, серпня місяця, сюди приїхала делегація на чолі із Гуцким, делегація Верховної Ради Російської Федерації і делегація Верховної Ради Радянського Союзу. В результаті були такі дуже напружені перемовини, було комюніке, в яких фактично було підтверджено той договір, який був укладений у листопаді 90-го року, де фактично говорилося про непорушність кордонів, про визнання
республіками один одного державності. Тому сьогоднішня російська війна проти України, вона зароджувалася не зараз. Не зараз, вона це давно, почалося ще тоді. І на це треба так само звертати увагу. От, тут можна дуже багато вам розказувати про цей період, навіть від 24 серпня до 1 грудня, до референдуму, як Москва лякала весь світ ядерним армагеддоном, якщо у нас буде незалежність, як вона, ну, будемо так сказати, знецінювала сам інститут держави незалежної української Іване держави. Іване Олександровичу, а я ще якраз хочу вас запитатися в контексті нашої влади. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали таку фразу: наша влада не є владою у справжньому розумінні цього слова. Це бізнесмени, які використовують владу для збагачення. Скажіть, будь ласка, хто зрештою на даному етапі нашого розвитку має прийти до влади, щоб стабілізувалася економіка, щоб зрештою закінчилася війна на сході країни? Війна не закінчиться на сході України від того, що хтось прийде до української влади. Вона може закінчитися тільки тоді, коли ми здамося. Тому що не ми є призвідцями цієї війни. Призвідцями цієї війни є Росія, російська держава. І я тут не розділяю Путіна, російську владу і російський народ. Вони дуже всі плескали у долоні, коли анексували Крим, коли воювали на Південному Сході України, на Луганщині і Донеччині. Тому не від нас залежить, будемо так сказати, закінчення, мир, досягнення цього миру. Від нас залежить, в якій частині. В тій частині, якщо ми будемо сильними, якщо ми посилимо свій потенціал військовий, безпековий потенціал, якщо ми створимо свій ракетний щит. Іване Олександровичу, а війна – це бізнес? Війна – це завжди велике зло, велика біда для будь-яких часів і для будь-яких народів. Війна завжди починає розкручувати найчорніші процеси, це і корупцію, і інші, тому що війна, вона спрямована на, будемо так сказати, вона супроводжується великими жертвами, вона обезцінює людське життя, а там, де обезцінюється людське життя, там уже не до моралі, там уже не до якихось таких світлих промінів, там все про темноту. Тому війна завжди стимулює, завжди розкручує чорні справи. Якщо ви говорите там про корупцію, значить і корупцію. Якщо ви говорите про якісь інші негативи, значить і про це, і про інші негативи. От у чому небезпека війни. Не тільки в тому, що вона забирає життя найкращих синів і доньок свого народу, що вона знищує економічний потенціал, що вона може позбавити народ там території. Вона може екологічну ситуацію створити дуже небезпечну. І в нас вона створюється, ця екологічна ситуація на Донеччині і Луганщині. Ми ще будемо дуже довго розслідувати наслідки цієї війни. Тому війна завжди велике зло. І я маю претензію до попередньої влади, я маю претензію і до теперішньої влади через те, що вони зробили так, щоб українське суспільство у значній її частині не відчули цієї війни. Потреба було б відразу говорити про стан війни, треба було б запровадити військовий стан, треба було запровадити загальну мобілізацію, тобто, щоб кожен зрозумів. Коли я зустрічаюся з політиками, чи зустрічаюся навіть із простими людьми, які кажуть про те, що, а, що там війна, нема ніякої війни, це війна ведеться для того, щоб якийсь там збагатитися комусь і так далі, я їм кажу, ви пошліть своїх рідних, чи чоловіка, чи там дружину, чи синів своїх, хоча б на тиждень. От там на передову сьогодні у Донеччині, Луганщині, і ви відчуєте, що таке війна, і за що борються ці хлопці, що там на Сході. Вони борються за Україну, вони борються за свій народ, вони борються за свободу, за волю, вони борються за свої родини, а не війна йде через те, що хтось хоче заробити. Росіяни пішли на нас війною не для того, щоб поставити в Україні, ну, десь у Києві там якийсь маріонетковий уряд. Вони прийшли знищити українську державу, вони прийшли зліквідувати українську націю. І це їхня справжня ціль і мета. Тому що вони не задоволені своїм становищем сьогодні в світі. Вони хочуть далі бути імперією російською, хай вже не комуністичною, а іншою, але імперією. Але вони не можуть бути імперією без України, без українського людського капіталу, без української території,
географічне і розташування самого. І тому вони хочуть знищити нашу державу і назад інкорпорувати Україну і потім починати вже реалізовувати політику глобального реваншизму. Тобто вони не хочуть підтягувати Росію до тих високих стандартів західного життя, західного світу. Вони хочуть цивілізований світ стягнути до свого варварського рівня. А для цього треба мати якийсь потенціал. Одної ядерної зброї недостатньо. Треба людей мати, треба певну територію мати, певну історію треба мати. Тому Росія воює із нами в так званій екзистенційній площині. Тобто наше існування виключає існування Росії як імперії. Як імперії. Тому якщо наша влада і наші громадяни будуть вести війну із Росією з усвідомленням саме тої екзистенційності війни. Цієї війни, тоді ми переможемо. Тоді ми не просто будемо мати мир, закінчимо цю війну, а ми закінчимо із перемогою. Якщо ж ми будемо далі дивитися на війну як на якусь гру олігархів, що дуже часто поширюється в засобах масової інформації, то ми програємо цю війну. Ми програємо цю війну і ми можемо програти із нею дуже і дуже багато. Тому треба з розумінням ставитися до таких речей. А от хочу вас запитатися в цьому розрізі. За цих 30 років, з огляду вашої фаховості, які здобутки має Україна за цих 30 років незалежності, якщо перелічити, от просто, не вбиваючись подробиць? Здобутки дуже важливі. От, почнемо з того, що ми стали незалежними. А що таке незалежність? От, хотіла запитати. Незалежність – це можливість реалізувати себе як людини, реалізувати себе як національної одиниці. От, незалежність – це можливість бути вільною людиною. Тому тільки воля, тільки свобода може дати хороше життя. Тільки вільні люди творять історію. Раби історії не творять. І раби у рай ніхто не запрошує. А от мовний незалежність закон нам дала, будемо так, створення нашої держави, угу, або яку ми відновлювали, нашу державність, вона дала нам незалежність. Вона дала незалежність не тільки для кожної людини. Угу. Вона дала нам незалежність і в межах цілої нації, для цілої нації. Незалежність, мірилом незалежності є стан із правами і свободами людей. Я можу сказати, що в нас дуже вільне суспільство, надзвичайно вільне, де можна навіть дорікнути в тому, що ми вже занадто вільні, занадто рознуздалися, бо ми дуже часто говоримо про права, але дуже мало говоримо про обов'язки. Але прав не буває, якщо не виконуєте своїх обов'язків. Тому незалежності України стільки, скільки незалежності у вашій душі. От відчуваєте ви себе незалежною людиною, ви можете вільно вибирати шлях свого майбутнього, тоді Україна буде незалежною. А якщо ви відчуваєте рабство, якщо ви хочете якихось слуг народу, а не синів народу, то ви будете, не будете незалежною людиною, отже не буде незалежною і ціла держава. А що ще можна до здобутків віднести за цих 30 років? Це перше. Друге, все-таки ми створили державу. Це ми створили інституції. Так, ми дали можливість людям започаткувати справу свою. Ми говоримо про те, що в нас є дуже велика кількість людей, які готові вести підприємницьку роботу. Вона їм близька, вони до неї придатні, вони хочуть це все робити. Це все позитиви. Ми врешті-решт почали процес національно-духовного відродження, відродження української мови. Без національно-духовного відродження не буде, знову ж таки, ніякої єдності в суспільстві, а вже не буде ніяких і здобутків. Тому а мовний закон – це здобуток? Це великий здобуток. Це великий здобуток, тому що коли ми говоримо про мову, то завжди такий, знаєте, розхожий термін використовують. От мовне питання. Так. Воно об'єднує чи роз'єднує? Чи розділяє, так, от українців. Це від того, яким змістом наповнене це мовне питання. Тут треба говорити про мову. І коли ми говоримо про мовне питання, то ми говоримо в першу чергу про українську мову. Ми говоримо про те, як відновити той справжній статус української мови, як державної мови, як мови цієї території і цього
цього народу. Сьогодні в цьому проблема мовного питання. Тому той, хто сьогодні стримує розширення сфери функціонування української мови, це є ворог української держави, це є ворог українського народу. Тому що мова – це найпотужніший фактор єдності громадян. Мова – це завжди найпотужніший фактор державотворення. І саме з таких позицій на мову дивляться цивілізовані народи, а не із позицій побутової зручності. Бачите, ми вже звикли розмовляти там і використовувати 400 чи 800 слів російських. І от там це зручніше. От давайте ми будемо дітей тягнути у ту прірву, в якій ми сьогодні знаходимося. Ні, мова – це код нації. Мова – це така категорія, яка не тільки виконує функцію комутативності, спілкування, але вона формує і психіку. Ідентифікує. Ну, але вона спочатку цих самі, вона головна є заслуга навіть не в ідентифікації, бо нас ідентифікує як народ і прапор, там, і герб, і там гімн, і так далі. Але мова, вона творить вашу психіку, вона творить із населення народ, тому що, я ж кажу, це скарбниця досвіду. Мова – це дуже така тонка категорія. Я б порадив би прочитати вам про мову те, що писав, наприклад, Тарас Григорович Шевченко. Mm-hmm. Шевченко писав, ну, щоб здавалося слова. Слова та голос, більш нічого. Та серце б'ється ожива, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Тобто мова – це продукт не одного покоління людей. Бо при радянській владі нам нав'язали такий термін «рідна мова». Це для освіти. Щоб батьки вибирали мову навчання для своїх дітей. Насправді мова – це продукт багатьох поколінь народу. Впродовж століть, навіть тисячоліть. І тому мова, рідна мова, тут фактично йде зараз боротьба за те, що за мову вітчизни. От мова твоєї вітчизни – це мова твого роду, це мова твого народу. А якщо мова твого народу, то ясно, що на цій території це є українська мова. Тому сьогодні боротьба йде за мову вітчизни. У поляків немає рідної мови, в такому розумінні, в якому у нас є ця рідна мова. Я недавно бачив один такий ролик за участю Яніни Соколової. Так? Вона там хлопчика 9-річного козака Михайлика, як вони казали, покликала у студію. І от я слухав цю дитину, і сказав цей хлопчик, що йому стало соромно раз, коли мама прийшла із ним у садочок, і друзі їхні розмовляли українською мовою, а мама розмовляла російською мовою. Вона сама киянка. З Києва. І я, каже, запитав маму, тобі не соромно, коли от ти з людьми так розмовляєш? І мама почала вже навертатися на українську мову. Ще був у мене такий момент, який я пам'ятаю, це колись у Шустера була свобода, давним-давно вже, і теж питання обговорювалося мовне, і якийсь чоловік із Кривого Рогу тоді казав, що я російськомовна людина, але я дитину віддав у україномовний садочок, тому що я мушу йти за дітьми, у нас буде своя держава, у нас буде своє відродження, і тому я, каже, мушу йти за дітьми. У нас же зараз дуже багато батьків через оцю таку звичність побутову, що їм легше розмовляти, я ж кажу, цими 400 словами, вони тягнуть своїх дітей туди, у цю прірву. Тому, якщо говорити про мовне питання, то я ж кажу, це питання сьогодні про українську мову. І української мови має бути значно більше на всій території України. Тоді у нас буде спільне відчуття історії, тоді у нас буде спільне відчуття майбутнього, тоді у нас буде менша дистанція між нами, і тоді в нас буде більше єдності. А там, де є єдність, нація абсолютно непереможна. Іване Олександровичу, у нас програма вже майже підходить до завершення. От буквально кількома словами наостанок. Де ви бачите Україну через 20 років?
Я міг би сказати, де я хочу бачити Україну через 20 років. Бо тут дуже багато факторів, які впливають на те, якою буде Україна через 20 років. Знову ж таки, це залежить від того, яку владу сформує народ. Знову ж таки, це залежить багато від того, як ця провідна українська верства себе покаже. Це буде залежати від того, чи люди йтимуть у політику як професію, чи вони захочуть доступитися до влади, щоб збагатитися. Але я думаю, що процеси все-таки у нас правильні, орієнтації у нас правильні. Ми хочемо демократичної держави, ми хочемо держави національної, бо коли ми творили українську державу, то ми її творили у річищі європейської державотворчої традиції, як державу національного типу. Там, де звичай і традиція української нації, кладеться фундамент в основу суспільної і державної організації. Тому я бачу все-таки, що ми рухаємося у правильному напрямку, просто ми дуже багато ще петляємо, ми ще не хочемо зважитися, не хочемо попрацювати над собою. Найбільше хто розчарований сьогодні у житті, це той, що найменше доклався до великих справ. Це стосується і війни. От всі говорять про цю війну, найбільше хто там. Про той, хто поняття не має, що таке сьогоднішня російсько-українська війна. Тому я думаю, що через 20 років ми будемо мати більш впорядковану Україну. Це не тільки на побутовому рівні. Тому що, коли ми дивимося на Україну, це не тільки забруднена територія, і це вже ж не президенти, не міністри, не депутати забруднили цю територію. Це прості громадяни. Це всі будемо так казати. Тому нам треба, почати хоча б із такого, я ж кажу, простого такого завдання. Прибрати нашу країну. Засадити її квітами. Засадити її деревами. І ясно, що ми повинні по-інакшому економіку нашу збудувати, тому що у нас немає сьогодні цілісної економічної системи. Якщо взяти про село, наприклад, ми маємо утвердити в селі фермерство. Тобто людей, які володіють землею і працюють на цій землі. Сьогодні ж я бачу, що та модель ринку землі, яка сьогодні насаджується, вона спрямована на те, щоб утвердити в Україні латифундію. Такі великі поміщицькі господарства, де поміщики будуть сидіти у містах, у Києві, там, чи Дніпропетровську, чи в Донецьку, чи там у Харкові, чи в Одесі. А от ці люди будуть там працювати як фактично рабі. Але ми все рівно йдемо у правильному напрямку. Ми маємо інші покоління, ми маємо сьогодні людей, які пройшли через війну. А війна, вона не тільки родить багато лиха, але війна дає дуже великих людей. Тому що на війні треба ухвалювати рішення, на війні треба бути дуже благородним, щоб вижити, щоб вижив твій побратим. Тому у мене так само є сподівання і на цих людей, і я вірю в дуже таке світле, велике життя нашої держави. У нас особлива духовна місія сьогодні України не тільки по відношенні до цієї території, а й в європейському, і навіть у глобальному масштабі. Бо так, як ми народилися, а ми народилися супроти волі західного світу, супроти волі Росії. Наша держава постала з-поза меж можливого. Ніхто не допомагав нам творити нашу державу, а ми спромоглися її створити. Тому ми спроможемося запліднити оцей світ оцею новою духовністю, новим баченням майбутнього людської цивілізації. Це я свято вірю. Іване Олександровичу, я вам дуже вдячна за ваші позитивні прогнози, за ваші чесні відповіді на наші питання. Хочу привітати вас величезним для кожного українця святом Днем Незалежності. Дякую вам за ваш просвітницький візит. А я нагадую, у нас в гостях був український політик, народний депутат Верховної Ради України попередніх скликань Іван Заєць. До зустрічі!